Нові аудіокниги у відмінній якості безкоштовно на нашому каналі. Підпишись та натисни дзвіночок, щоб не пропустити. Лідери і як я знаходжу їх. Том Шрайтер і Великий Л. Кожен мережевик мріє побудувати велику організацію. Він прагне, щоб у його команді було якомога більше лідерів. Тоді життя стане прекрасним. Бонуси будуть настільки великими, що їх важко буде уявити, і можна дивитися кабельне телебачення 24 години на добу. Так чому ж не спробувати пришвидшити побудову власного бізнесу мережевого маркетингу? Швидко побудувати велику організацію можна лише з допомогою лідерів. Неможливо побудувати дуже велику організацію MLM самостійно, спонсоруючи тільки простих дистриб'юторів. Наш час обмежений. Ми ледь встигаємо обслужити їх, допомагати їм у вирішенні проблем. Навіть найкращий дистриб'ютор має потребу в тому, щоб його обслуговували і йому допомагали. Для того, щоб зробити зусилля більш продуктивними, необхідно виховати лідерів, які зможуть самостійно потурбуватися про свої команди. Єдиним шляхом побудови великої, потужної організації є дублювання і залучення нових лідерів. Так з чого ж почати? Насамперед, давайте визначимо відмінність між лідером мережевого маркетингу і дистриб'ютором. Дистриб'ютори – це явище тимчасове. Вони приходять у наш бізнес і покидають його. Іноді вони завзято працюють і створюють великі команди, в інших випадках вони можуть залишатися оптовими споживачами продукту. Багато хто з них просто йде з бізнесу. У цьому немає нічого поганого. Вони мають право приходити у ваш бізнес і брати від нього те, що вони хочуть. Нижче наведений перелік того, що можуть хотіти дистриб'ютори від вашого бізнесу. Можливість зекономити на своїх власних покупках. Можливість здійснювати роздрібні продажі і отримати від цього прибуток. Відчуття приналежності до групи позитивно налаштованих людей. Можливість розвивати свої особисті якості. Деякі швидкі підробітки для оплати поточних боргів за кредитними картками. Додаткові доходи для оплати витрат на освіту дітей. Оплата витрат на утримання автомобіля. Додаткові гроші на відпустку. Усе це непогані стимули для участі дистриб'юторів у бізнесі. Ми повинні служити своїм дистриб'юторам і підтримувати їх, допомагати в досягненні цілей. Хоча час, який ми витрачаємо на це, не повинен перевищувати 10-20% нашого робочого часу. Чому? Тому що дистриб'ютори не прагнуть надто великої підтримки і не потребують її. Деякі дистриб'ютори кажуть: «О, не дзвоніть мені без кінця з приводу цих ділових зборів, а навчальні зустрічі мене зовсім не цікавлять. Подзвоніть мені, якщо президент компанії приїде в місто або якщо компанія представить новий продукт, а в усіх інших випадках дайте мені спокій». Це нормально. Ми повинні прагнути лише допомогти дистриб'юторам отримати від нашого бізнесу те, що вони хочуть отримати. Нам не слід звалювати на них вирішення своїх проблем. Вони оцінять, якщо ми будемо ставитися до них як до дорослих і дозволимо їм самим визначати свої цілі. Але пам'ятайте, відданість справі ваших дистриб'юторів має тимчасовий характер. Якщо в газетах з'явиться негативна інформація про вашу компанію, вони можуть залишити бізнес. Або якщо дистриб'ютор не отримає відповіді з вашого домашнього офісу на повідомлення, залишене на автовідповідачі, він також може все кинути. Кар'єру вашого дистриб'ютора може швидко закінчити кілька відмов з боку потенційних клієнтів. Дистриб'ютори приходять та йдуть, стабільною ланкою є лідери. Добре, все, що ми знаємо, це те, що лідери важливіші, ніж дистриб'ютори. Більшість дистриб'юторів – тимчасові учасники бізнесу, їхня відданість справі носить тимчасовий характер, і це нормально. Як і всі ми, вони хочуть отримати те, що їм потрібно, а потім жити так, як їм заманеться. Але лідери прагнуть тривалої участі у бізнесі. То що мати краще – одного лідера чи 100 дистриб'юторів? Нам легко відповісти на це запитання – одного лідера. Хоча ви можете розмірковувати так. Так, мати справжнього лідера чудово, але, можливо, 100 дистриб'юторів змогли б допомогти мені отримати кругленьку суму як бонус.
Проблема в тому, що нам доведеться поступово замінити цих 100 дистриб'юторів. І замість того, щоб створювати цей залишковий дохід, про який ми постійно говоримо, нам доведеться присвячувати весь свій час заміні дистриб'юторів. Якщо ми концентруємо свою увагу на лідерах, змінюється процес побудови бізнесу. Люди завжди запитують мене: «Томе, у чому полягає секрет успіху в мережевому маркетингу?» На це питання у мене є швидка та коротка відповідь. Усе, що вам потрібно зробити, щоб досягти успіху в мережевому маркетингу, це створити лідерів і зробити їх успішними. Іншими словами, якщо ви волієте продавати на вечірках лосьйон для шкіри або телефонні картки, або ще щось, то це непогано. Але це лише робота. Побудувати бізнес, який принесе вам залишковий дохід, у такий спосіб неможливо. Незважаючи на те, що подібна діяльність є частиною нашого бізнесу, вона не є найкоротшим шляхом до вашої головної мети – стати справжнім лідером. Ви повинні думати інакше, якщо хочете побудувати велику та успішну даунлайн-організацію. Якщо ви хочете стати лідером, ви повинні зосередити свою увагу на тому, що ви робите. Я продемонструю вам, що є важливим. Кілька років тому я вирушив до Англії, щоб спробувати збудувати там даунлайн. В аеропорту мене зустрічав мій старий друг Джон Черч. Оскільки у нас давно склалися дружні стосунки, він одразу ж погодився стати дистриб'ютором, ще навіть не ознайомившись із подробицями. Я зійшов з літака, Джон зустрічав мене разом зі своїм першим потенційним дистриб'ютором – Брайаном. Я на ходу провів презентацію і, хоча вона була жахливою, Брайан погодився взяти участь у бізнесі. Він приєднався до нас не завдяки презентації, а тому, що був другом Джона Черча. Людські стосунки відіграють велику роль. Ми з Джоном Черчем вирушили до нього додому, мені потрібно було трохи поспати. Ще не доїхали до будинку, як задзвонив його мобільний телефон. Це був його новий дистриб'ютор Брайан. «У мене є ймовірний кандидат на участь у бізнесі, який знаходиться у 8 годинах їзди від вас, у Шотландії. Я був би радий, якби ви змогли зустрітися і поспілкуватися з ним. Щойно переговорив з ним по телефону. Він сказав, що, можливо, це його зацікавить, а можливо, ні. Але розглянув би цю ділову пропозицію при зустрічі. Він міг би виїхати вам на зустріч на відстань 2 годин їзди, якби ви покрили відстань в 6 годин їзди». Джон глянув на мене і сказав: «8 годин?» Я відповів: «Скажи Брайану, що це не проблема. Ми виїжджаємо, нехай вкаже нам напрямок». Отже, я не зміг виспатися. Натомість ми з Джоном помчали до Шотландії. Дорогою Джон сказав: «Можливо, ми божевільні? Ми їдемо на відстань 6 годин їзди для того, щоб зустрітись з якимось незнайомцем, який, можливо, навіть і не з'явиться». Я сказав: «Це нормально». Джон був здивований. «Що ти маєш на увазі? Чому це нормально? 6 годин туди і 6 годин назад заради потенційного клієнта, який може й не приїхати?» Я пояснив йому свою позицію. «Джоне, ми їдемо туди не для того, щоб провести презентацію. Ми їдемо туди, щоб підтримати Брайана. Ми повинні дати зрозуміти Брайанові, що коли він хоче стати лідером, ми допоможемо йому, незважаючи ні на що, навіть якщо для цього треба їхати на край землі. Немає особливого значення, з'явиться ця людина чи ні, це не важливо. Ми проїдемо цю відстань для того, щоб продемонструвати Брайанові свою підтримку». Це і є концентрація зусиль на певних аспектах. Оскільки основною нашою метою є створення лідера, ми повинні діяти інакше. Сконцентруємо свою увагу і розглядатимемо ситуацію з іншого погляду, оскільки у нас особлива ціль – виховання лідера. Описаний приклад із Брайаном і Джоном повинен також змінити ваше сприйняття ситуацій, коли хтось не приходить на зустріч або коли не приходять багато запрошених. Стрес, що переноситься вами, буде значно меншим, а ваша концентрація значно вищою, якщо ви розглядатимете подібну ситуацію так. Я влаштовую цю зустріч тільки для того, щоб допомогти цій людині перетворитися на лідера. Це допоможе нам сконцентрувати увагу на тому, що ми робимо, оскільки ми твердо знаємо, для чого це необхідно робити. Ця концентрація та розуміння цілей допоможе нам досягти потрібних результатів у нашому бізнесі. До речі, Джон Черч діє саме так. Сконцентрувавши свою увагу на вихованні лідерів, він потім йде з їхньої дороги.
Якщо ви не вірите, що це працює, просто зателефонуйте йому. Ви почуєте його автовідповідач. Він сам постійно відпочиває та грає в гольф. Ось що я маю на увазі, коли говорю про необхідність змінити свої дії та присвячувати час в основному пошуку та розвитку лідерів, а не витрачати свій час на незліченні дрібниці. Можливо, хтось із вас сумнівається у цьому. Я наведу вам приклад. Генерали дуже важливі. Уявіть, що ви диктатор у своїй країні. Вам непогано живеться, у вас є своя армія та 5 вірних генералів. У вас 100-тисячна армія. Звичайно ж, генерали – це ваші лідери, а армія – це ваші дистриб'ютори. Якось уночі я, прокравшись через лінію фронту, нападаю на вашу армію. У мене рожевий пояс у карате, і мені вдається бах-бах розгромити всю вашу армію. Наступного ранку ви прокидаєтеся і бачите, що у вас залишилося лише 5 генералів. Усі ваші солдати розбіглися додому скаржитися своїм мамам. А тепер важливе питання. Чи зможете ви відновити свою армію за допомогою 5 генералів? Звісно, можете. Ось чому важливі лідери. Коли справи йдуть погано і усі залишають корабель, що тоне, ви за допомогою вірних лідерів можете знову відновити свою організацію. А що, якби сталося усе навпаки? Що, якби я, прокравшись через лінію фронту, викрав би всіх 5 ваших вірних генералів? Що сталося б у цьому випадку? Ви прокидаєтеся наступного ранку і виявляєте, що у вас залишилося 100 тисяч солдатів без керівництва і командування. Вони марширують по колу, стріляють один в одного, провалюються в помийні ями, розбігаються по окрузі. Катастрофа. Отже, ви бачите, генерали – це все. Деякі мережевики створюють лідерів, інші мережевики просто постійно зайняті чимось. Ось чому деякі мережевики можуть відійти від активної участі у бізнесі за кілька років роботи. Вони концентрують усі свої зусилля на вихованні нових лідерів. А решта мережевиків – ті, що були просто весь час зайняті. Вони, як і раніше, весь час зайняті. Якщо ви ще все-таки не переконалися, що виховання лідерів є вкрай важливим, то вам найкраще не витрачати свого часу марно. Можете не читати далі. Добре, давайте знайдемо кілька лідерів. Нам потрібен детальний план крок за кроком. Це легко зробити. Я вивчав інженерну справу. Якщо ви не маєте нічого спільного з інженерією, вам тим більше потрібен поетапний план будь-яких дій. Наприклад, навіть коли ми йдемо, ми діємо відповідно до свого плану. Ми думаємо ліва нога, потім права і так далі. Отже, повернемося до нашого плану. Ми розіб'ємо свій генеральний план на 3 етапи, що легко здійсняться. Здійснюючи кожен із цих 3 етапів по черзі, ми зможемо створити організацію лідерів. Етап перший – необхідно визначити, що таке лідер. Етап другий – як шукати лідерів. Етап третій – чому навчати лідерів. Перший етап має дуже велике значення. Перш ніж вирушити на пошук лідерів, ми повинні чітко визначити, що являє собою лідер. Значно легше знайти когось, якщо ви знаєте, як він має виглядати. Нещодавно на навчальній телеконференції я поставив групі питання. Хтось із вас може чітко визначити, хто такий лідер? Відповіді були такими. Хтось, хто прагне досягти чогось і надихає інших робити те саме. Хтось, хто завжди доводить до кінця те, що має бути зроблено. Людина, що легко навчається. Хтось, хто вміє поводитися з людьми, товариська людина. Людина, яка володіє баченням цілей. Лідер – це людина, яка прагне навчитися всього необхідного та досягти успіху. Лідер – це людина, віддана справі, яка може привести її до успіху, допомогти досягти цілей. На цьому відповіді закінчувалися. Решта аудиторії мовчала. Я не думаю, що вони колись замислювалися над цим питанням. Можу припустити, як вони шукають лідерів, якщо навіть уявити не можуть, що це таке. Яким є моє визначення лідера? Я можу запропонувати 3 визначення. Кожне з них не є єдиним та повним визначенням. Це просто слова, які можуть допомогти нам зрозуміти, що ж ми шукаємо. Перше визначення я почув від Трейсі Дітріха з Далласа, Техас. Лідер – це професійні студенти нашого бізнесу.
Інакше кажучи, лідери фактично постійно навчаються бізнесу з моменту отримання стартового набору дистриб'ютора. За цим визначенням кожен із нас, який читає цю статтю, стане лідером. Всі ми студенти мережевого маркетингу. Ми завжди шукаємо нові ідеї та інформацію. Лідери прослуховують навчальні аудіокасети, читають книги, відвідують збори аплайн і, якщо це можливо, завжди відвідують конвенцію компанії. Завжди можна побачити лідерів поряд зі своїми аплайн-лідерами. Вони постійно прагнуть запозичити якусь свіжу ідею. Мені це визначення подобається. Користуючись ним, легко виявити лідерів. Просто вирушайте на якусь навчальну зустріч, і ви побачите безліч лідерів. Звучить привабливо, але перейдемо до другого визначення. Це визначення важко пояснити, але ним легше користуватися. Уявіть, що ви вирішили провести відпустку на Гаваях. Вам доведеться пропустити свою бізнес-презентацію, комусь доведеться замінити вас. Лідер обов'язково сам проведе презентацію, переконається, що демонстрацію продукту проведено на належному рівні, оплатить приміщення, візьме на себе відповідальність за те, щоб все пройшло гладко. Він зробить усе необхідне, і вам не потрібно дзвонити з Гаваїв, щоб дізнатися, як вийшло. Іншими словами, якщо ви поїхали у відпустку, то немає жодної необхідності турбуватися про щось і перевіряти щось. Справжній лідер буде радий, якщо ви залишили місто, та візьме на себе всю відповідальність. Це досить вдале визначення лідера. Лідер робить те, що необхідно робити для розвитку свого бізнесу і не потребує постійного контролю та мотивації. Про нього не треба турбуватися. Третє визначення – найжорсткіше. Воно дає змогу відрізнити псевдолідерів від справжніх лідерів. Ось воно. Лідер – це той, хто вирішує проблеми. Припустімо, що виникли проблеми у даунлайні. Майк не отримав свого замовлення, Мері говорила довше, ніж Ол, або в місцевій пресі з'явилася якась негативна інформація і таке інше. Лідер вирішує усі проблеми. Ваш лідер зателефонує в офіс, щоб простежити ситуацію із замовленням, допоможе Олу зрозуміти, чому Мері говорила довше, і підтримає дистриб'ютора, який зневірився через неприємну статтю у пресі. Проблеми є індикатором. Якщо у вас є дистриб'ютор, якого ви вважали лідером, і він постійно переадресує вам свої проблеми, то його навряд чи можна вважати справжнім лідером. Це жорсткий тест, але він дозволяє відокремити лідерів від натовпу. Тепер у нас є 3 чіткі критерії, згідно з якими ми можемо визначити лідера. Ми вже знаємо точно, що шукаємо. Тепер, коли з'ясували, яким має бути лідер, перед нами постає така проблема – як знайти лідерів. Етап другий – як знайти лідера. Це просто. Є лише 2 способи отримати лідерів. Перший спосіб – вкрасти їх. Так, вкрасти. Усі ми, лідери, маємо бути відвертими. Люди намагаються вкрасти лідерів увесь час. Хіба це не так? Вони говорять: переходь у мій бізнес, і ти отримуватимеш на $5 більше, ніж зараз. Таким чином, лідер змінює свою відданість і переходить в іншу компанію. Які наслідки цього процесу? Якщо лідер відмовився від лояльності своєї компанії за більший на $5 дохід, то він зрадить і наступного разу, коли йому запропонують дохід, що перевищує колишній на $6. Якщо лідера можна купити одного разу, то його можна купити знову і знову. Отже, ми можемо вкрасти лідерів, але проблема полягає в тому, що в цьому випадку лідери будуть тимчасовими. Це означає, що ми будемо все життя займатися пошуком замін для лідерів, що пішли. Адже так, це не те, чого ми прагнемо. Як бачимо, безліч дистриб'юторів постійно розміщують рекламу, намагаючись залучити лідерів у свої компанії. Вони намагаються переконати їх приєднатися до їхнього бізнесу тому, що ціни на щось на 0,1 цента нижчі або виплати на 1% вищі. Але що відбувається, коли хтось пропонує ціни на 0,2 цента нижчі або виплати на 2% вищі? Тимчасові лідери йдуть. Це просто перетворюється на постійну роботу із заміни лідерів. Це заважає займатися побудовою постійної, надійної організації мережевого маркетингу. Тому я відкидаю подальші дискусії на тему викрадення лідерів, оскільки це не те, чим нам хотілося б займатися. Нам потрібен стабільний дохід.
Так що ж є другим способом отримання лідерів? Він полягає в тому, щоб створити їх з нуля. Іншими словами, нам потрібно знайти перспективного дистриб'ютора, який поки що не є лідером. Потім нам треба навчити його, чітко показати йому, як стати лідером. Але тут ми стикаємося із серйозною проблемою. Якщо дистриб'ютор поки що не є лідером, то він виглядає так само, як і будь-який інший тимчасовий дистриб'ютор. То як же ми дізнаємося, кого саме потрібно перетворювати на лідера? Як нам уникнути марнування часу на безперспективних дистриб'юторів? Чи траплялося вам коли-небудь працювати з людиною, яка дуже добре піддавалася навчанню, була віддана справі, прагнула стати лідером, але так ніколи ним і не стала? Чи траплялося у вас таке? Чи відчували ви гірке розчарування та жаль про марно витрачені зусилля та час? Я, наприклад, провів свої перші 15 років у мережевому маркетингу, постійно відчуваючи ці гіркі почуття. І тоді зробив ось що. Я сказав, якщо ви хочете стати лідерами, давайте разом спробуємо зробити це. Я вибирав чергового відданого справі дистриб'ютора і працював із ним. Ми їздили країною разом, ми обдзвонювали клієнтів разом, ми проводили спільні презентації. Я навчав дистриб'ютора всього, що знав сам. І все-таки в більшості випадків перетворення на лідера не відбувалося. Закінчувалося тим, що я марнував багато свого часу, дистриб'ютор марнував свій час, і все це не давало жодного результату. Все змінилося, коли я зустрів хлопця на ім'я Том Передес. Він сказав мені: «Томе, ти ідіот!» Звичайно ж, це негайно привернуло мою увагу. Я сказав собі, мені краще прислухатися до його слів. Він правий. Він говорить правду. Я витрачаю весь свій час, наполегливо працюючи, і навчаю не тих людей. Том Передес сказав мені далі: якщо ти намагатимешся навчати кожного, хто скаже, що він прагне стати лідером, то нічого з цього не вийде. Говорити люди можуть усе, що завгодно. Тоді я поставив йому запитання. То як же можна дізнатися, кого слід навчати, а кого ні? Кожен хоче стати лідером. Так принаймні вони говорять мені. Як вгадати, з ким варто працювати, а з ким ні? Його відповідь була простою. Потрібно тестувати кожного потенційного лідера. Я почухав потилицю. Я витратив 15 років марно. Чому не здогадався, що кожного претендента необхідно тестувати, перш ніж витрачати на нього свої зусилля? Тому що я просто не думав про це. Тепер, коли я зрозумів, що необхідно випробовувати претендентів, у мене виникло наступне очевидне питання. Яким має бути цей тест? І знову у Тома Передеса знайшлася проста відповідь на запитання. Слід дати потенційному лідерові книгу. Попросіть його прочитати цю книгу та зв'язатися з вами через 3 дні після того, щоб обговорити прочитане. Це мало сенс. Припустімо, що ви займаєтеся бізнесом і що ви спонсорували мене. Я сказав, що хотів би стати лідером. Тоді ви кажете мені: Томе, ось книга, яка може насправді допомогти вам побудувати свій бізнес. Я знаю, що ви прагнете стати лідером. Сьогодні понеділок. Чому б нам не зустрітися у четвер і не обговорити зміст книги? Я покажу вам, як можна застосовувати все це у вашому бізнесі. Звичайно ж, я подякую вам за книгу і скажу, що з нетерпінням чекаю на зустріч у четвер. Приходить четвер, і ви дзвоните мені. Я починаю виправдовуватися. Розумієте, я не зміг почитати книгу в понеділок, оскільки по телевізору показували футбол. У вівторок мені довелося попрацювати понаднормово на основній роботі. У середу ввечері вся наша родина збирається разом і вибирається кудись із дому. Це єдиний вечір, коли я можу спокійно подивитися телевізор, тому я поки що не прочитав книгу. Що такий перебіг подій скаже вам про мене? Ось що він скаже. Якщо я не можу докласти достатньо зусиль для того, щоб лише прочитати книгу, то чи зможу я докласти достатньо зусиль, щоб зібрати людей на презентацію, піти на наступні навчальні зустрічі чи поїхати на конвенції? Це не означає, що я ніколи не зможу стати лідером. Це означає лише, що на даному етапі життя я не готовий повністю присвятити себе справі. Це не означає, що я жахлива людина. Це означає, що я поки що не збираюся стати лідером. Важливо провести такий тест до того, як ми інвестуємо час у навчання дистриб'ютора, намагаючись зробити з нього лідера.
Після такого тесту будь-який час, витрачений на дистриб'ютора, який не прийняв рішення присвятити себе цьому бізнесу, буде марно витрачено. Можливо, ми при цьому крадемо час у когось, хто прагне стати лідером. Але якщо наступного ранку після того, як ви дали мені книгу, я подзвоню вам о 6:00 і скажу: знаю, що зараз дуже рано, але я наелектризований і схвильований. Я відзначив найбільш важливі місця у книзі і зробив невеликий конспект. Розумію, що ще тільки 6:00 ранку, але ми могли б зустрітися і поснідати разом. Було б добре зустрітися за сніданком о 6:30. Ми змогли б поговорити про цю книгу до того часу, коли мені потрібно буде їхати на роботу. Що б це розповіло вам про мене? Ми маємо справжнього лідера. Це простий тест, але він може багато про що розповісти нам. До речі, я не згадав, яку саме книгу краще використовувати для тесту. Звичайно, ви могли б дати книгу Біг Елла, оскільки в ній описуються чудові техніки рекрутування. Будь-яка з моїх 5 книг чудово підійшла б для цієї мети. Але зрештою немає особливого значення, яку саме книгу ви використовуєте для тесту. Чому? Тому що це лише тест. Ви лише перевіряєте свого потенційного лідера, його здатність діяти. Пам'ятайте, майже кожен скаже, що хоче стати лідером, але люди можуть говорити все, що завгодно. Потрібно перевірити їхнє прагнення. Тому, якщо у вас під рукою немає чудово написаної книги Біг Елла, ви можете дати їм журнал National Geographic. Це не має значення. Ви лише здійснюєте тест на здатність діяти. До речі, якщо ви не маєте ні книги, ні журналу, ви можете використовувати щось інше. Наприклад, можна використовувати відеофільм, аудіозапис або надати своєму потенційному лідерові можливість прослухати телеконференцію або відправити його в магазин за молоком та печивом, адже це всього лише тест. Але якщо у вас немає ні книг, ні відеофільмів, ні аудіозаписів, ви повинні переглянути свої можливості як лідера. Небезпека, депресія настає. Я маю попередити вас. Проводячи подібний тест для своїх кандидатів у лідери, ви можете в результаті впасти у депресію. Ознайомившись зі змістом цієї статті, ви, можливо, захочете схопити чудово написану книгу Біг Елла і влаштувати тест на лідерство своєму швагру, друзям або своїм кращим дистриб'юторам. Ваші очікування щодо цих людей можуть бути значно перебільшені. Розповім вам історію свого друга, який живе у Канаді. Він досить успішно займався своїм бізнесом. Але після того, як він дізнався про цей тест, він вирішив випробувати його на кількох своїх дистриб'юторах. Через рік він зателефонував мені. Минулого року я послухався твоєї поради і влаштував тест на лідерство своїм найкращим дистриб'юторам, дав кожному з них книгу, і ось що сталося. Усі мої потенційні лідери повністю провалилися. Я відчував себе дуже погано, і в мене почалася депресія. Тоді я провів такий самий тест для своїх середнячків. Знаєте, це люди, які не їздять на дорогих машинах, не мають так багато контактів, вони не дуже красномовні і не виглядають як торгові представники, просто звичайні дистриб'ютори. Знову ж таки, багато хто з цих людей зазнав невдачі, але кілька дистриб'юторів пройшли тест. Я провів рік, посилено працюючи з ними, і це був найбільш продуктивний час у моєму житті. Мені не треба було дзвонити їм, щоб переконатися, що вони прийдуть на збори. Вони самі дзвонили мені, щоб дізнатися, чи я там буду. На наших ділових зустрічах збиралися найбільш позитивно налаштовані люди з високою мотивацією і які прагнули скрізь встигнути. Це був фантастичний рік. Я розповів вам цю історію не тому, що вона має щасливий кінець, а тому, що саме так усе відбудеться після того, як ви прочитаєте цю статтю. Ви влаштуєте тест на лідерство своїм найкращим дистриб'юторам. Більшість з них не зможуть пройти його, і тоді ви скажете: «Я впевнений, що мій швагро все ж таки стане лідером. Він не зміг прочитати книгу через якісь там причини». Ви почнете шукати виправдання людям, які не готові стати лідером. Ви знову станете інвестувати свій час у дійсно добрих людей, хоча вони й не пройшли тест на лідерство, та вони не стануть лідерами. Це погано для бізнесу. Отже, будьте готові до деяких розчарувань. Не сприймайте результати особистісно. Ви лише шукаєте дистриб'юторів, які пройдуть тест і захочуть підкріпити своє прагнення до лідерства справою. Рухаємось далі.
Ми провели тест на лідерство для своїх дистриб'юторів і визначили людей, які виглядають як звичайні дистриб'ютори, діють як звичайні дистриб'ютори, але є особливими людьми. Тепер цих обраних треба навчити, і вони стануть лідерами. А ось питання на $64 тисячі. Пам'ятаєте етап 3, про який я говорив на початку цієї статті? Якщо ні, нагадаю вам, що є 3 послідовних етапи. Перший – визначте, що таке лідер. У нас є 3 визначення, цей крок найлегший. Етап другий – як шукати лідерів. Ми щойно розібралися з цим. Я впевнений, що ми можемо знайти лідерів, але вони будуть тимчасовими лідерами. Створити постійних лідерів можна лише виховавши їх зі звичайних дистриб'юторів, що пройшли тест на лідерство. Етап третій. Чому навчати лідерів? Так, це велике питання. Що саме знають лідери, чого не знають дистриб'ютори? Розглянемо це питання з такої точки зору. Ви навчаєте своїх нових дистриб'юторів бути хорошими дистриб'юторами. Це означає, що ви навчаєте їх наступному. Усього, що відомо про продукт та компанію. Що означає бути вірним? Як будувати мережу? Як залишатися позитивно налаштованим? Як здійснювати спонсорування ефективно? Як реалізовувати продукт у роздріб? Як дублювати систему? Тощо. Навчивши дистриб'ютора цих корисних речей, ви отримуєте добре навченого дистриб'ютора, але не лідера. Тепер ви вирішуєте, що вам необхідно навчити свого дистриб'ютора таким чином, щоб він став лідером. Чого ви збираєтесь навчити його? Чудове питання. Тому я присвячу детальному розгляду цього 3-го етапу наступний розділ. У результаті ви отримаєте поетапну, закінчену схему процесу навчання лідерів, а також запропоную вам чіткі приклади та методи, за допомогою яких навчаю лідерів необхідних навичок. Лідери. Чого я навчаю їх? У попередньому розділі ми обговорили наступне питання – де знаходити лідерів? Ми також спробували з'ясувати, як розвинути лідерські якості у людини. Зараз ми обговоримо найцікавіше – чого необхідно навчити лідерів. Так, це велике питання. Що таке знають лідери, чого не знають дистриб'ютори? Подивимося на це питання з такої точки зору. Ви вчите нових дистриб'юторів бути хорошими лідерами, і це означає, що ви вчите їх усього, що відомо про продукт, детальної інформації про компанію, як бути вірним принципам компанії, як будувати мережу, як підтримувати ентузіазм та позитивний стан, як проводити ефективне спонсорування, як реалізовувати продукт у роздріб, як побудувати свою команду, як дублювати дії спонсора тощо. Після того, як ваш новий дистриб'ютор засвоїть ці навички, він стає непоганим, добре навченим дистриб'ютором, але як і раніше, у вас немає лідера. Отже, тепер ви вирішуєте навчити свого дистриб'ютора таким чином, щоб з нього вийшов справжній лідер. Чого ви вчитимете його? Чудове питання. Я хотів би, щоб ви на мить перестали читати і замислилися над таким питанням. Чому ми, мережевики, які розгорнули бурхливу діяльність, виправдовуємося тим, що ми дуже зайняті і не продумуємо, не плануємо точно, що нам потрібно робити? Так от, вам випала нагода зайнятися плануванням. Напишіть нижче, на вільному місці, чого саме ви збираєтеся навчити свого потенційного лідера. Але майте на увазі, це не має бути щось із перерахованого вище. Якщо ви такі ж люди, як і більшість тих, з ким я розмовляв, ви не зможете щось написати. У мене немає садистських нахилів, але я люблю ставити запитання. Я запитую. Тепер, коли ви навчили свого дистриб'ютора бути непоганим дистриб'ютором, підтримувати ентузіазм, дублювати процеси і так далі, чого ще ви збираєтеся його навчити для того, щоб він став справжнім лідером? Зазвичай я не отримую відповіді на це питання. Люди просто задумливо дивляться в нікуди, як олені, що пильно вдивляються у фари автомобіля в темряві. Це питання паралізує мережевиків, тому що вони справді замислюються про те, як розвинути у дистриб'ютора якості лідера. Ось що багато мережевиків намагаються робити для того, щоб виховати лідера. Вони вчать своїх дистриб'юторів бути позитивно налаштованими. Дуже добре, але в результаті вони отримують просто більше позитивно налаштованих дистриб'юторів. Або вони контролюють дії своїх дистриб'юторів.
Увесь свій робочий день вони присвячують навчанню дистриб'юторів навичок роботи з новими дистриб'юторами. Вони проводять презентації разом із новими дистриб'юторами, спільно відвідують навчальні семінари, регіональні конференції і таке інше. Це добре. Лідери налагоджують дружні стосунки зі своїми новими дистриб'юторами, і все, що їм вдається зробити, це виховати справді дружелюбно налаштованих дистриб'юторів. Але далі гірше. Чи витрачають дистриб'ютори ваш час марно? Чи траплялося з вами колись таке? Чи говорили ви колись собі, цей дистриб'ютор має стати лідером? Мені потрібно поїздити з ним разом, допомогти йому сформувати позитивний стан та навчити його всього, що я знаю. І що відбувається далі? Найчастіше нічого з цього не виходить. Усі наші зусилля, усе навчання нічого не дає, дистриб'ютор не стає лідером. І що ще гірше, він може навіть покинути це. І ось результат. 6 місяців, рік або навіть більше часу витрачено марно. Час і зусилля витрачені, а похвалитися немає чим. Ми даремно витратили не тільки свій час, а й час своїх дистриб'юторів. Може, ми не того їх учили? Для того, щоб зрозуміти, чого потрібно навчати дистриб'юторів, щоб вони перетворилися на справжніх лідерів, ми повинні визначити справжню різницю між лідерами та простими дистриб'юторами. У чому ж полягає ця різниця? Можливо, лідери мають бути вищими за зріст? Можливо, вони мають бути більш красивими та привабливими? Можливо, вони їздять на автомобілях інших марок? Можливо, вони швидше запам'ятовують інформацію для презентацій. Можливо, вони мають підвищену комунікабельність. Можливо, вони більш самостійні та підприємливі. Чи вони більш самостійні та цілеспрямовані? А ось справжня відмінність. Єдиною відмінністю між лідерами та дистриб'юторами є те, як вони підходять до різних ситуацій та проблем, що виникають. Лідери думають по-іншому. Ага, отже, ми можемо навчити своїх дистриб'юторів думати інакше при зіткненні з різними проблемами та ситуаціями та отримаємо повністю навчених лідерів. Як ми збираємося робити це? Давайте складемо список проблем, несподіваних перешкод та ситуацій і напишемо. Перше, яким буде підхід лідера до вирішення проблеми. Друге, яким буде підхід дистриб'ютора до вирішення проблеми. Склавши такий список, ми почнемо навчати своїх потенційних лідерів, щоб пройшли тест на лідерство, який був описаний у попередньому розділі. При виникненні будь-яких проблем, перешкод чи непередбачених ситуацій, ми будемо відводити нашого потенційного лідера у бік і говорити йому. Є 2 шляхи вирішення проблеми. Можна вирішити її як лідер або як дистриб'ютор. Я хочу продемонструвати вам, у чому різниця. Потенційний лідер не може навчитися робити щось, про що він не знає. Ми повинні дати йому знання, щоб він навчився цього нового типу мислення. Якщо ми не зробимо цього, наш потенційний лідер ніколи не розвинеться у справжнього лідера, безпорадно плистиме за течією, намагатиметься завчити і запам'ятати велику кількість різноманітної інформації, яка так і не допоможе йому стати лідером. У результаті ваш потенційний лідер прийде у розпач. Те саме сталося зі мною. У 1974 році я вже протягом кількох років займався бізнесом і безуспішно намагався стати лідером. Відомий лідер нашої компанії з'явився у місті та сказав: «Я поясню усім вам, як стати лідером». І ось я, у крайньому збудженні, сиджу у першому ряду, ні, у другому, бо я не хочу, щоб мене викликали для якогось експерименту. Знаменитий лідер каже нашій групі: якщо ви хочете стати лідером, ви маєте бути налаштовані позитивно. Я сиджу і думаю, не могли б ви висловитися більш точно? Це не допомогло мені досі. У цьому немає нічого відчутного, що я міг би сприйняти. Усе моє життя я навчався, щоб стати хорошим службовцем. Мої наставники радили мені знайти хорошу роботу. Роботодавці говорили, що я повинен наполегливо працювати, і тоді зможу просунутися у своїй кар'єрі. Я мислю як службовець, і ви повинні мені точно сказати, що мені робити. Я пішов із цієї зустрічі у розпачі. Я не дізнався нічого нового, не зрозумів, що маю змінити. Найжахливішим було те, що я так і не дізнався, що необхідно зробити, щоб стати лідером. Чи відчувають ваші потенційні лідери такий же розпач? Якщо так, то давайте вирішимо їх сумніви і точно визначимо, як їм слід поводитись у певних ситуаціях при виникненні будь-яких проблем чи перешкод. Хочу продемонструвати вам деякі практичні поради, які ви зможете використати відразу. Це найкращий спосіб пояснити вам, як це працює.
Давайте почнемо. Уявіть собі таку ситуацію. Ви торгуєте якимось продуктом, заходите до сусіда та продаєте йому кілька товарів. Повертаєтеся додому, замовляєте зі свого домашнього офісу потрібний перелік продуктів, але отримуєте повідомлення про те, що тимчасово це замовлення не може бути виконане. Якщо таке станеться, що ви подумаєте? Може бути, у вас в голові будуть роїтися такі думки. Це жахливо, я взяв гроші у сусіда, але не можу доставити йому необхідні товари. Він може дуже сердитися на мене, скаже усім сусідам, що я нечесна людина. Постраждає моя репутація. Як я покажусь людям? Усі оточуючі будуть сміятися з мене. У моєї компанії навіть немає в наявності необхідних товарів. Це просто... Якщо компанія не має на складі необхідної продукції, то швидше за все вона не зможе також оплачувати мої бонусні чеки. Можливо, вони не можуть навіть належним чином наймати та звільняти працівників. Можливо, вони взагалі їх не мають, а лише автовідповідачі. Така компанія, безперечно, розориться. Усе це жахливо, мені потрібно якнайшвидше звільнитися. Як ви думаєте, це мислення лідера чи дистриб'ютора? Цілком очевидно, це мислення дистриб'ютора. Людина з такими думками може бути лише простим дистриб'ютором. У кожної людини є проблеми. Як лідери, так і дистриб'ютори стикаються з одними й тими ж проблемами щодня. Лідери стали такими не тому, що мають проблеми. Вони стають лідерами завдяки тому, як вони думають і як вирішують проблеми, які виникають. Лідерське мислення. Що думатиме в такій самій ситуації лідер? Швидше за все таке. Замовлення на товари не виконане, попит на них дуже великий, настільки великий, що компанія не встигає поповнювати їхні запаси на складі. Я вирішу проблему із замовником, а мої нові клієнти будуть настільки вражені якістю мого продукту, що замовлять у 2-3 рази більше товарів. Спробую виконати їх замовлення і зможу зробити вдвічі-втричі більший обсяг продажів. Тоді отримую вдвічі-втричі більший бонус. Немає нічого страшного в тому, що я не зміг виконати це замовлення. Як ви вважаєте, це мислення лідера чи дистриб'ютора? Очевидно, що це лідерське мислення. Людина з таким мисленням може стати справжнім лідером. Ось чого не знають дистриб'ютори. Змініть своє мислення. Вам це нічого не коштуватиме. Більшість дистриб'юторів думають, так, я пов'язаний цим способом мислення, неможливо змінити це, я не можу підходити до різних ситуацій по-новому. Ця думка «я не можу змінити своє мислення» формується впродовж багатьох років настанов батьків, вчителів, друзів та роботодавців. Але вона абсолютно хибна. Звичайно, усі ми можемо змінити своє мислення, якщо захочемо. Але як нам переконати своїх потенційних лідерів, що вони можуть змінити свій спосіб мислення? Це можна зробити за допомогою історій-прикладів. Історія – це найкращий спосіб зміни людського мислення. Люди можуть уявити себе дійовими особами історії. Вони можуть ідентифікувати себе із героями цих історій. Для того, щоб допомогти потенційним лідерам повірити у можливість зміни свого мислення, їм потрібно розповісти історію, подібну до нижче наведеної. Уявіть собі, що ви їдете дорогою в автомобілі і раптом вас підрізає зелений мустанг, змушуючи з'їхати на узбіччя. Ви помічаєте, що за кермом цієї машини підліток і що він явно перевищує швидкість. Що ви відчуватимете до нього? Якщо ваш потенційний лідер вирішить дати чесну відповідь, то він швидше за все скаже: «Мені не подобається цей підліток, його поведінка нерозважлива, він ледве не влаштував дорожньо-транспортну пригоду». Хтось зобов'язаний повідомити про це поліцію, яка має заарештувати його. Пізніше того ж дня вам дзвонять з лікарні. Ваш син каже вам: «Привіт, хочу повідомити тобі. Лікар сказав, що зі мною буде все гаразд. Я упав з велосипеда і поранився. Міг би спливти кров'ю, та, на щастя, повз проїжджав якийсь підліток на зеленому мустангу. Він підібрав мене і доставив у найближчий госпіталь якраз вчасно». А тепер поставте своєму потенційному лідерові таке питання. А що ви думаєте про цього підлітка тепер? Якщо ваш потенційний лідер вирішить дати чесну відповідь, то він швидше за все скаже: «Ви маєте рацію, я змінив свою думку. І це нічого мені не вартувало. Ситуація була тією ж самою. І знаєте що? Я змінив своє мислення завдяки додатковій інформації. Ви праві. Я можу змінити своє мислення у будь-який момент, якщо захочу».
Тепер, коли ваш потенційний лідер розуміє, що може змінити своє мислення, ви маєте допомогти йому зробити це. Необхідно підкреслити, що існує два способи мислення – лідерське мислення та дистриб'юторське мислення. Якщо ви думаєте як лідер, то у вас будуть лідерські результати. Якщо ви мислите як дистриб'ютор, вам не досягти більш вражаючих результатів, ніж середні дистриб'юторські. Після цього зверніть увагу потенційного лідера на його особисту відповідальність у цьому процесі. Я не зможу змінити ваше мислення, це потрібно зробити вам самому. Якщо ви хочете отримати результати дистриб'ютора, вам слід думати як дистриб'ютор. Якщо ви хочете, щоб результати вашої роботи були лідерськими, ви повинні сприйняти лідерський спосіб мислення. Тільки від вас залежить, якими будуть результати ваших зусиль. Виберіть свій шлях у житті, бажані результати своєї діяльності, і ви відразу зрозумієте, яким має бути ваше мислення. Це значний крок. Але це єдиний шлях виховання лідерів. Якщо ви не будете дотримуватися цих рекомендацій, вам доведеться проводити весь свій час, регулюючи різні проблеми та відповідаючи на нескінченні питання. Ви будете нянчитися з ними і щоразу після зіткнення з серйозними проблемами намагатися мотивувати їх подальші зусилля. Добре, то чому конкретно я маю навчити їх? Давайте уточнимо це. По-перше, запишіть усі проблеми, з якими ви стикаєтесь щодня. По-друге, опишіть два підходи до кожної з проблем, що відповідають лідерському та дистриб'юторському типу мислення. І по-третє, запишіть усі відповідні історії, за допомогою яких ви могли б допомогти вашим потенційним лідерам змінити своє мислення з дистриб'юторського на лідерське. От і все. Саме цьому вам слід навчити їх. Давайте перерахуємо деякі звичайні проблеми, на прикладі яких ви спробуєте допомогти своїм потенційним лідерам змінити своє мислення. Проблема номер 1. Мій спонсор мені не допомагає. Хіба ця проблема не трапляється постійно? Весь час чую про це. Люди дзвонять мені і кажуть, я не можу стати лідером, навіть не можу стати добрим дистриб'ютором, тому що мій спонсор не допомагає мені. Легко визначити, що це типове дистриб'юторське мислення. Ви будете нянчитися з ними і щоразу після зіткнення з серйозними проблемами намагатися мотивувати їх подальші зусилля. А ось історія, яку я розповідаю потенційним лідерам для того, щоб допомогти їм змінити дистриб'юторське мислення на лідерське. Ось що трапилось зі мною, коли я вперше зайнявся мережевим маркетингом. Я працював у цьому бізнесі вже 1 рік і 10 місяців, але у мене не було дистриб'юторів та роздрібних клієнтів. То була повна невдача. Мій стурбований лідер одного разу сказав мені, «Томе, справи в тебе йдуть не дуже добре». Мені потрібно було виправдовуватися, і я відповідав, звичайно, справи погані, мій спонсор не допомагає мені, він знає про цей бізнес не більше, ніж я. Тоді мій лідер уважно подивився на мене і запитав, Томе, розкажи мені про свого спонсора, у нього є дистриб'ютори крім тебе? Розмова набувала особистісного характеру. Мені довелося визнати, що мій спонсор рекрутував й інших дистриб'юторів, і більшість із них також не досягла успіху в бізнесі. Можливо, всього 1 чи 2 людини досягли успіху. Тоді лідер сказав із сарказмом, «Томе, розкажи мені про цих 1 чи 2 успішних дистриб'юторів. Хіба у них не той самий спонсор, що й у тебе?» Розмова набувала неприємного обороту. Завдяки цьому інциденту мій спосіб мислення став змінюватися з дистриб'юторського на лідерський. Але коли мені дзвонять мої дистриб'ютори, і я розповідаю їм цю історію, їхнє мислення не починає змінюватися так швидко. Можливо, вислухавши її, вони замислюються, і в їхній свідомості відбувається якесь мінімальне зрушення у бік лідерського мислення. Вам слід розповідати подібні історії своїм потенційним лідерам протягом кількох тижнів, і тоді зміни відбудуться неминуче. Не можна змінити спосіб мислення людини за 1 день. Проте потрібно з чогось починати. Чому б не взятися за складання добірки подібних історій прямо зараз? Що не працює? А тепер я хочу розповісти вам, що, як я виявив, не приносить жодної користі і є марною витратою часу. Це лекції. Вони марні. Бажаєте переконатися? Згадайте. Коли ви були підлітком, вам доводилося прослуховувати багато лекцій. Чи багато з цього ви засвоювали?
Безперечно, лекції не приносять користі, історії приносять. Отже, найкращий спосіб зміни мислення – це використання наочних історій. Послухайте, це було справді, таке буває в реальному світі. Це сталося зі мною, коли я досяг успіху. Я зрозумів, що не мало особливого значення, хто був моїм спонсором. Неможливо заперечувати факт. В інших дистриб'юторів був той самий спонсор, що й у мене. Але стати лідером я зміг лише тоді, коли виріс із дистриб'юторського мислення і набув нового, лідерського. На жаль, я мав і деякі інші проблеми, але я подолав їх тим самим способом, пізнавши нове мислення завдяки наочним повчальним прикладам. Досліджуємо ще один конкретний приклад, що демонструє застосування цієї системи. Припустімо, що мій спонсор живе надто далеко. Я не можу досягнути успіху, тому що спонсор не допомагає мені. Як можна зрушити мою свідомість із дистриб'юторського мислення до лідерського? Ось історія, яку ви могли б розповісти мені. Ви би сказали: «Томе, я знаю, що ти не можеш досягти успіху, тому що я живу надто далеко. Я не можу допомогти тобі у проведенні місцевих зборів, не можу приїхати до тебе, до Х'юстона, для проведення спільних презентацій. Однак уяви собі, що ти летиш літаком додому в Х'юстон, Техас. З вами поряд сидить ще один пасажир. Розмова, що випадково виникла, йде наступним чином. Том каже: «А чим ви заробляєте на життя?» Пасажир: «Я президент місцевого клубу підприємців. У нас 10 тисяч членів, усі вони підприємці. Ми зустрічаємося вечорами, тому що у всіх у нас є постійна робота. Наш клуб шукає для своїх членів можливості зайнятися бізнесом по сумісництву». Том: «Справді? А який бізнес?» Пасажир: «Нам не хотілося б зв'язуватися з магазинами. Це нудно, і ми були б прив'язані до одного місця. Ми товариські люди, цікавимося торговими операціями та маркетингом. Нам подобається проводити збори та працювати з людьми. Нас цікавить мережевий бізнес. У нас немає великих грошей для інвестування. Є, можливо, кілька тисяч доларів у кожного. Але всі ми прагнемо наполегливо працювати для побудови успішного бізнесу. Але знаєте що? Поки що так і не зміг знайти для членів нашого клубу будь-який бізнес для роботи по сумісництву. І якщо не знайду щось найближчим часом, мене викинуть з офісу. Я дуже стурбований цим». Ви скажете: «Отже, що ти думаєш, Томе? Ти думаєш: о, Боже мій, мій бізнес ідеально підійде їм, він ще буде дякувати мені». І потім, Томе, ти питаєш: «А до речі, де ви живете?» Пасажир: «Я живу у Майамі». Ви: «І тепер, Томе, ти повинен схопитися за голову і сказати: «О ні, це дуже погано, я ніколи не зможу спонсорувати вас, тому що я живу дуже далеко і не зможу часто зустрічатися». І тут я змінюю своє мислення. Я усвідомлюю, що якби вважав, що спонсор повинен жити поруч, то пропустив би безліч можливостей. Фактично, якби я, як і раніше, дотримувався дистриб'юторського мислення, то ніколи не зміг би спонсорувати будь-кого, хто живе далі за 10 миль від мого будинку. Як ви вважаєте, зрушилося б моє мислення від дистриб'юторського до лідерського після того, як ви розповіли мені цю історію? Може бути, не відразу, але, безперечно, зрушення в потрібний бік відбулося би. Чи не так? Розглянемо ще один конкретний приклад. Мої товари занадто дорогі, ніхто не хоче платити так багато. Це вам знайомо? Як думаєте, це дистриб'юторське мислення чи лідерське? Дистриб'ютори вважають, що потенційні клієнти ухвалюють рішення про купівлю, виходячи з ціни товару. Чи легко змінити їхнє мислення в даному випадку? Так, якщо ми використовуємо відповідні історії та приклади. Отже, уявімо собі, що я потенційний лідер, і моя думка про те, що товари надто дорогі, заважає мені. Ви хочете змінити мої думки з «товари занадто дорогі» на «потенційним клієнтам дійсно потрібні ці товари, і вони можуть собі дозволити придбати їх за цією ціною». Ви відзначаєте цей зразок дистриб'юторського мислення і намагаєтеся змінити його не за допомогою лекції, а використовуючи наступний приклад. Томе, я знаю, що ти думаєш, що твої товари надто дорогі. Можливо, ти і правий, але я думаю, що багато людей купують товар через його зручність, якість, комфортність, особливі якості або престижність. Багато людей заплатять за товари більше, якщо вони зможуть отримати саме такі товари з вищим рівнем зручності, якості, комфортності, особливих якостей чи престижності. Але я відповідаю:
Ні, я не вірю вам. Клієнти насамперед звертають увагу на ціну. Вони прагнуть заощадити гроші і купуватимуть товари за мінімально можливими цінами. Тоді ви скажете мені: Томе, можливо, ти маєш рацію. Можливо, багато людей купують найменш дорогі товари. Я не знаю. Давай підемо і з'ясуємо це, добре? Ми виходимо на двір і зупиняємося на розі. Ви запитуєте мене: Томе, який найдешевший автомобіль можна купити? Подумавши, я відповідаю: думаю, що це Юго. Це найдешевша машина, яку можна купити. У неї 4 колеса, кермо, і вона може доставити вас з пункту А в пункт Б. І тоді ви кажете: давай постоїмо на цьому кутку. Якщо люди купують все, виходячи перш за все з ціни, то значить, більшість з них воліють придбати найдешевший автомобіль Юго. Отже, постоявши тут, ми побачимо безліч таких машин. Більшість автомобілів, які проїжджають повз, повинні бути саме цієї марки. Які машини проїжджають повз нас? Ну ось Chevrolet, а ось Ford, потім BMW, Toyota, Dodge, ось ще один Ford, слідом Cadillac, Lexus, знову Ford, Volkswagen. Не з'явилося жодного Юго. Ви повертаєтеся до мене і кажете: можливо, люди купують автомобілі, виходячи перш за все з їхньої престижності, комфортності чи якості, а ніяк не з ціни. Я досі не побачив жодного Юго. Не думаю, що хтось купує автомобілі, виходячи лише з їхньої ціни. Люди прагнуть ефектного вигляду, комфорту, особливих якостей, більшої швидкості і престижності. Але, можливо, я не правий. Давай підемо на кут іншої вулиці. Можливо, все-таки ми неправильно вибрали місце. Ми йдемо на інший кут. Що ми бачимо там? Ми бачимо Нісани, Тойоти, Форди, Шевроле, БМВ, Олдсмобілі, Кадилаки та жодного Юго. Ви повертаєтеся до мене і кажете: ну ось, як мені здається, ніхто не купує дешеві автомобілі. Усі купують комфортабельні, зручні та престижні машини. Давай підемо на ще один кут і поспостерігаємо ще деякий час. Я говорю: ні, не треба, я все зрозумів. Знову ви змінили моє мислення. Я вже не вважаю, що потенційні клієнти ухвалюють рішення про покупку тільки виходячи з ціни на товар. Як ви вважаєте, чи може відбутися зрушення мого мислення від дистриб'юторського до лідерського завдяки одній новій історії з реального життя? Ні, це було б занадто просто, чи не так? Але ви змінили трохи спосіб мого мислення. Вам слід продовжити, наводячи нові приклади в наступні тижні для остаточної перебудови мого мислення в лідерське. Отже, яку ще історію через побоювання щодо ціни на товари можна запропонувати? Історія з піцею може бути корисною для цієї мети. Томе, ти колись замовляв піцу? Адже траплялося так, що тобі не хотілося готувати вечерю, і ти вирішував зробити це. Чи з'являються в тебе колись бажання замовити по телефону піцу, не перериваючи перегляду відеофільму чи телепрограми? Звичайно ж так, кожна людина замовляє піцу час від часу. Але чи це є найдешевшим способом поласувати піцею? Нічого подібного. Ви платите за те, щоб її хтось приготував і доставив додому. Це, безумовно, обійдеться вам дорожче, ніж якщо ви приготуєте піцу вдома самі, і значно дорожче, ніж якщо ви купите заморожену піцу і розігрієте її. Отже, чому ви витрачаєте додаткові гроші? Смак, краща якість, комфортність і зручність. Але ж ви витрачаєте в 2-3 рази більше грошей порівняно з варіантом, коли ви готуєте піцу самостійно. Стоп. Ви переконали мене. Навіть я не купую щось, виходячи лише з ціни. Тепер моє мислення ще на дещицю наблизилося до лідерського. Не можете вигадати якісь власні історії для цих цілей? Тоді запозичте ще одну з моїх. Давайте припустимо, що ваш новий потенційний лідер думає так. Мені, як і раніше, важко досягти успіху тому, що мій спонсор все закинув. Він тільки замовляє товар і ніколи не дзвонить мені. Усі члени моєї аплайн – марні споживачі продукту, які не хочуть будувати бізнес. Ніхто мені не допомагає, самому мені це не під силу. Чому б вам не сказати своєму потенційному лідерові таке? Як ви думаєте, чи є лідери у нашій компанії? Звичайно, є. Якщо ви думаєте, що спонсорувати і виховати лідера може тільки лідер, то усі нові лідери нашої компанії спонсоровані лідерами. Що з цього випливає? Я не знаю. Давайте дослідимо це. Потім послідовно розгляньте кожного лідера своєї компанії та з'ясуйте, хто спонсорував їх.
Я впевнений, що ви будете здивовані, коли більшість лідерів були спонсоровані кимось, хто приділяв їм трохи уваги, кимось, хто давно кинув бізнес або нічого не досягнув у ньому. Тепер ми бачимо, що не усе так складно. Так, дуже важливо навчити свого нового потенційного лідера новому мисленню. Але найважче завдання зрозуміти, чого і як треба навчати їх. Та у вас є формула дій. Ви просто повинні виявити проблему, а потім визначити, яким буде дистриб'юторське та лідерське мислення щодо неї. Запропонуйте потенційним лідерам повчальні приклади та історії, які допоможуть їм трансформувати свою свідомість, зрушити спосіб мислення від дистриб'юторського до лідерського. Сприйнявши ці приклади та історії, потенційні лідери дійдуть певних висновків, а у свої власні висновки вони мають повірити. В результаті ви отримаєте людину, яка мислить як лідер і тому є лідером. Це випробуваний, підтверджений, ефективний шлях, що не має нічого спільного з думкою, що часто зустрічається. Я побудую стосунки і знайду дружньо налаштованого дистриб'ютора, який магічним чином перетвориться на лідера.